Вітаємо! З вами Дмитро, звісника Підземелля. Сьогодні поговоримо про МінМакс. Що це таке, чому це переважно негативна штука для наративного стилю гри та його, можливо, позитивні сторони. Отже, почнемо з бази. Якщо говорити в контексті D&D, МінМакс – це оптимізація персонажа з прокачкою лише важливих характеристик і вмінь, мінімізуючи неважливі, а також використання максимально ефективних комбінацій раси та класів. Наприклад, дуже сильний варвар, який не може адекватно будувати речення, бо тупий. Чи дуже розумний чарівник, який не може відчинити звичайні двері, бо сили нема. Чи бард-напіврослик, який замаксив харизму, взяв правильні експертизи, ще й підібрав відповідні артефакти, і тепер менше 20 він фізично не може виконати при перевірці на соціальні навички. Додатково, уявіть собі персонажа з 2 рівнями бійця, 1 рівнем чорнокнижника Хексблейда, 1 рівнем варвара, а далі все у чародія драконячої крові. Якщо підсумувати, МінМакс – це свідоме створення чудовиська, яке буде найкращим у своїй справі. У класичному вигляді такі персонажі відчуваються дивакуватими та банально фантастичними, адже сам факт їх існування нелогічний та нерідко неможливий. І ось тепер пропоную подумати, чому такий підхід до створення персонажа зазвичай сприймається негативно. Адже ми граємо, по суті, у рольову гру, де цілком адекватно хотіти грати за сильного персонажа. Цілком логічно, якщо ми створювали умовного Леголаса, то ми хочемо, аби наш персонаж вправно за 1 хід вбивав 10 орків. Що ж тут не так? Почнемо здалеку. Багато хто, перш ніж почати грати у настільні рольові ігри, грав у комп'ютерні. Умовні Відьмак, Скайрим, Готіка сфокусовані на головному герої, на гравці. Гравець отримує усі пригоди, усі нагороди, усю славу. Так і має бути у грі, в яку грає одна людина. Таким чином доволі легко звикнути, що ми найсильніші, найобраніші і так далі. Продовжу думку, але вже про мультиплеєрні ігри. Для прикладу, візьмемо World of Warcraft. Тут вже є протистояння з іншими гравцями, і дехто за основну мету ставить нагибати ворога. А щоб нагибати, треба правильно прокачати персонажа, підібрати правильну зброю, обладунки та артефакти. Бачите? Проглядується певна концентрація на собі. І ось тут, на мою думку, і ховається перша причина. Адже настільні рольові ігри – це зазвичай кооперативні ігри, де основна мета – насолодитись часом у компанії товаришів. На жаль, люди про це забувають. Тому дехто робить свого персонажа найсильнішим, найрозумнішим чи найхитрішим. Їм треба бути у центрі уваги, бути найкращим, їм треба перемагати. Як результат, ви вже граєте не з товаришем, а типовим манчкіном. А коли у групі є персонаж, який з легкістю та фактично без допомоги товаришів перемагає усіх ворогів, чи вирішує усі загадки, виникає не дуже приємна ситуація. Інші гравці можуть відчути, що їх персонажі нікчемні, бо не мають такого ж впливу на гру, як створене МінМакс чудовисько. Також додам, що майстру дуже важко вирішити таку проблему. Якщо підвищити складність, то не МінМакс персонажі взагалі нічого не зможуть зробити. Якщо змінити стиль гри та умовно прибрати бойовку і перейти на соціальні енкаунтери, тоді повністю випадає МінМакс персонаж, бо він під це не заточений. Нерідко це переходить у ситуації, коли гравець починає грати проти майстра. І навпаки, у такій ситуації хтось завжди буде розчарований, що в кращому випадку призведе до того, що людина покине ваш кампейн, а в гіршому це призведе до сварки. Кажу з власного досвіду. Я через таку сварку майже рік не спілкувався з друзями. Тому я наголошую, саме нерозуміння того, що гравці грають разом, що всім потрібна можливість проявити своїх персонажів, і призводить до негативного сприймання МінМаксу. Але зовсім не через його суть, а через наслідки. МінМакс сам по собі не є позитивним чи негативним явищем. Це метод, яким можна користуватись, коли він доцільний. Повторююсь, нема нічого поганого в тому, що ваш персонаж феноменально робить свою справу. Він врешті-решт герой. Говорячи про МінМакс, треба пам'ятати, що Кожна гра має свій стиль. Можливо, ви граєте з хардкорними гравцями, які хочуть епічних та смертельних протистоянь. І всіх влаштовує фокусування на ефективності та силі персонажів. Це абсолютно нормально. Вперед, розважайтесь. Але про таке слід домовлятись на самому початку. Всі мають розуміти, чого очікувати від гри, щоб потім не було прикрих ситуацій. Якщо ж ваша компанія не хардкорна, помірний мінмакс також не буде проблемою. Цілком логічно, що боєць вправно нарізає ворогів, чарівник майстерно жбурляє вогняні кулі, а бард грає на музичних інструментах. Але вкрай важливо не перегинати. Якщо вам подобаються ефективні персонажі, спрямуйте ваш мінмакс потенціал на створення цікавого та унікального персонажа, з яким буде цікаво грати як вам, так і вашим товаришам. Додайте персонажу якусь проблему або особливість характеру та подумайте, як це весело обіграти. Спробуйте пограти не дуже розумного чи незграбного персонажа. Це може бути дуже весело. Пам'ятайте, ви граєте з товаришами. А ваша основна мета – це весело провести час. Не потрібно гнатися за перемогою чи показувати, що ваш персонаж найкращий. Якщо не забудете ці прості правила, тоді мінмаксте скільки забажаєте. З вами був мінмаксер Дмитро. До зустрічі!